Комунальні блага для винників. Містечко, де мешкає понад 18 тисяч осіб, не має центральної каналізації. У верхній частині міста є водовідводи, однак нечистоти трубами стікають у річку Маруньку. У так званих нижніх винниках і того немає. І тільки зараз ці вулиці розпочинають каналізувати. Тривають роботи на вулиці Шевченка. Протяжність цього відрізка понад кілометр. Вартість більше 5 мільйонів гривень. Ці гроші виділили з держбюджету. Анна Рогальська – корінна мешканка Винників. Жінка розповідає, у всіх на подвір'ях вигрібні ями. З них що два тижні потрібно викачувати стічні води, а це 200 гривень. Тому на каналізацію чекали давно. Зрушився тяжкий поїзд, якого ми попихали, доганяли, руками ходили до різних власників в мерії. І того року ми дочекалися каналізування. Дочекалися каналізації вже на трьох вулицях Нижніх Винників. Загальна протяжність – 1 кілометр та 200 метрів. Гроші на цей відрізок рур для нечистот дали із державного бюджету. Кошторис складає 5 мільйонів 400 тисяч. Їх є достатньо, щоб закінчити до кінця цієї вулиці, цього проєкту, який був. Кошти на центральну каналізацію винниківські чиновники просять і в держави, і у Львова, і виділяють з власного бюджету. Бо окрім побутових незручностей, вигрібні ями – це ще й забруднення ґрунтів різними хімічними сполуками, бідкається мер Володимир Квурт. По цьому року ми вже потратили близько 20 мільйонів гривень на проведення цих робіт. Загальна програма каналізування коштує більше 55 мільйонів. Це ми говоримо навіть в цінах 2015 року, коли була підготовлена програма. За програмою потрібно ще підключити мережі до очисних споруд. Та цього року це зробити вже не встигнуть. Тому винниківчани новим благом цивілізації користуватимуться. Весною вже каналізація, яка сьогодні прокладається по Шевченка, вона буде діюча, буде задіяна, і люди зможуть користуватися нею. Наразі ж роботи тривають, половину труб уже проклали, та в термін, зізнаються працівники, можуть і не вкластись. Складність умов – великий перепад по дорозі, ґрунтова вода, яка постійно ходить, немає мостюку. Тому ми постійно вичерпуємо воду, багато вивозки йде грунта. Наступного року міська влада Винник планує потішити містян ще 3 кілометрами каналізації. Тетяна Шпрінгер, Назар Петуляк, програма «Очі».